І далі в ефірі подробиць директор програм практичної політики Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. З нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас. Пане Олександре, наближається знакова дата, як відомо, 23-24 червня, мадридський саміт ЄС, на якому Україна може отримати статус кандидата у члени Союзу. Це я не для вас, а більше для глядачів. І отака цитата. Краще б дали зброю, а не кандидата в членство ЄС. Таку думку висловив Олексій Арестович. І в свою чергу в Єврокомісії вже заявили про плани рекомендувати надати Україні статус кандидата. Яке реальне значення має для нас цей статус? Яка підтримка зараз необхідна Україні? Ну, дивіться, звичайно, можливо, багато би українців хотіли би, краще би нам дали члена НАТО, ніж Європейського Союзу. І разом з нами почали би воювати з росіянами, Путіним, зорками і так далі. Але якщо вже говорити про зброю і кандидатство до Європейського Союзу, то тут дозвольте посперечатися із шановним експертом і все-таки сказати, а давайте так, хай нам дадуть і кандидатський ступінь до Європейського Союзу, і перспективу бути членом ЄС, і зброю, щоб ми могли добити ворога і звільнити наші окуповані міста, села, селища, і відповідно потім перспективу участі в НАТО. А загалом нас чекають чотири знакові події, чотири знакові зустрічі. Європейський Союз зустрічається говорити, як бути з кандидатством України до ЄС. НАТО збирається, зустрічається говорити якраз про те, про що сказав Арестович. Тобто тут все правильно він говорить про зброю. Далі великі країни зустрічаються, велика сімка, вісімка, тобто світові лідери країни збираються зустрічатися, говорити, що робити із світом у зв'язку з тим, що в Україні війна. І це дуже для нас важливо і приємно, що ми впливаємо все-таки на світові питання порядку денного, наприклад, продовольчу безпеку світу. І четверте, швейцарський президент, швейцарська влада, уряд швейцарський зустрічає і збирає на 4-5 липня в Лугано 40 країн світу, 20 найпотужніших міжнародних організацій, говорити, а що робити з відбудовою, відновленням України, з тим, щоб повернути назад те, що в Україні вже було створене, і дати новий імпульс, тобто повністю відродити Україну в повоєнний термін. Тобто всі зустрічі дуже важливі, на всіх дуже важливе питання порядку денного. Якщо повернутися до першого питання, кандидатського ступеня до Європейського Союзу, то станом на сьогодні це все для нас. Це символізм, це гроші, це орієнтир, це цивілізаційний зовнішньополітичний вибір, це дати нормального ляпаса Путіну, показати про те, що ти не зміг своєю війною зупинити євроінтеграційний вибір України. І загалом, чесно кажучи, я був сьогодні щасливий почути те, як європейці сформулювали свою заяву про вступ України. Коротко, лаконічно і дуже зрозуміло, що це єдина Україна-нація, яка воює і гине під синьо-жовтим прапором. А синьо-жовтий прапор – це, окрім нашого синьо-жовтого прапору, це синій прапор Європейського Союзу з жовтими, відповідно, зв'язочками. І тому, власне, під прапором Європейського Союзу у 2014 році українці повстали за свободу. Під цим прапором у 2015 році ми боролися. Всі 8 років під цим прапором іде війна. І станом на сьогодні сказати українцям, що, вибачте, ви під якимось іншим прапором повинні були гинути, ви помилилися, цей прапор вам неправильний, це було би просто злочином проти України. І мені було дуже радісно чути ці прості і зрозумілі від Європейського Союзу порівняння. Тому що колись, у 2014 році, я і багато інших діячів запевняли європейців про те, що відкрийте очі, подивіться на Європу зовсім по-інакшому. Українці – модерна, сучасна нація з древнім корінням, яка цей прапор Євросоюзу прийняла собі як рідний, рідніше, ніж ви. Але це матиме довгострокові наслідки для нас і для вас. І тепер прийшов час за ці довгострокові наслідки відповідати. Понад те, Україна ще єдина нація, яка воює за право стати членом або, бодай, кандидатом члена Євросоюзу. Так, додам, абсолютно, правда? Вірно ви говорите. І за це і стояв Майдан, ви ще не перерахували. Так, абсолютно. Так, абсолютно вірно ви говорите, абсолютно. І тобто мова йде про цінності більше, ніж про гроші. Точно. Онтологія, тобто картина світу. Так, абсолютно. Ну, але, звичайно, для нас це і гроші. Тобто, зрозуміло, що питання, взагалі, вибору європейського вектору зумовлено тим, що звичайні українці, наші домогосподарства, наші сім'ї і так далі, що вони хочуть європейського життя. Воно асоціюється право, да, верховенство право, порядок, закон, і асоціюється все-таки європейський добробут. Як у нас називають хороший ремонт? Євроремонт. Європейський. Да, тобто, європейський ремонт. Тобто, а як у нас цінуються які заробітки? Ну, з'їздив подалі в Європу на хороші заробітки і привіз добрі.
добрі гроші. Тобто у нас все-таки цінується європейська ситість, євро, валюта, європейське життя. У нас цінується все-таки європейська сталість, європейський добробут. І, звичайно, для нас кандидатський ступінь до Європейського Союзу для України – це означає програма, забезпечена грошима, відновлення і відбудови наших громад, відновлення і відбудови України, відновлення і відбудови наших територій, причому всієї України. Тобто ми говоримо далеко про значно більше, ніж тисячу, зараз це вже понад, сьогодні, до речі, позитивні новини, під Ізюмом звільнено два села. Тобто ми говоримо про далеко більше, ніж просто про реконструкцію, відбудову звільнених міст і сіл від бойових дій. Ми говоримо про відбудову всієї України. Це стосується і Західної України. Тобто транспортні коридори, швидкісні залізниці, хороші шосейні дороги. Тобто ми говоримо про відновлення авіасполучення, ми говоримо про і Західну Україну, ну і, звичайно, тепер уже говоримо про Південну, про Східну, про Північну Україну, яка серйозно постраждала від бойових дій, тому що в наших умовах це означає, що, знаєте, як інколи стару хату легше розваляти і нову побудувати, ніж її реконструювати. Ота сама історія буде з великою кількістю галузей і сфер щодо кандидатства України до ЄС. Багато яких речей буде легше побудувати по європейських найкращих світових стандартах після перемоги війни, ніж пробувати ремонтувати те, що вже ремонту навряд чи підлягає. Пане Олександре, я навіть не хотів вас переривати. Все це добре, дякую. Але є одне але. Про нього не хочеться говорити, але мусимо. Хіба хочу, мушу, знаєте, як на Заході кажуть. Це Росія. І от економіка Росії відкотиться на 15 років назад через санкції. Такого висновку дійшли в Інституті міжнародних фінансів. І попри такі прогнози, вторгнення триває. Питання, чи достатній тиск на окупанта? Економічний тиск може зупинити ворога? Звичайно, може, але недостатньо. Тобто, дивіться, у нас є такі речі, які нам, українцям, дуже близькі до серця, і ми їх постійно порівнюємо з окупантом, і нам здається, ну от так чи ні? На жаль, відповідь – ні, якщо нема комплексності, системності. Перший приклад того, що для нас дуже важливо, а для них – ні. Люди. Ми з вами щодня говоримо, скільки вбили окупантів, скільки вбили ворогів, да, і наскільки понесли вони втрати. Чому для нас це важливо, для нас – ні. Бо для нас людина – найважливіша цінність. А для них що? Для них люди – розходний матеріал. Інша річ – економіка, про яку ви зачепили. Це питання того, наскільки взагалі економіка розвивається. Чому? Тому що ми орієнтовані знов на людей. А людина має бути в добробуті. А для них що таке людина? Людина – розходний матеріал. У них добробут кого завгодно, не тільки не людей, тільки не економіка. Тобто імперські амбіції важливіше. Третій момент. Ми говоримо про світ. Ми з вами говоримо про євроінтеграцію, про участь нашої нації, нашого народу в цивілізованих спільнотах. Швейцарці не члени Євросоюзу, але для нас важливо, як ми з нейтральними країнами. Євросоюз для нас дуже важливо, це наші стратегічні партнери. Американці, канадці, австралійці, Великобританія, Японія. Для нас це все важливо, наскільки ми як нація себе комфортно почуваємо у світі. А для них це важливо? Знову ж таки, ні. Для них це абсолютно будемо завойовувати і силою заставляти поважати себе. Тобто не право, а сила, зброї і так далі. А от по окремості, якщо ці фактори опрацьовувати, то ні. А от якщо їх з'єднати в систему, щоб Росія одночасно валилась по економіці, отримувала ізоляцію, мала поразки на полі бою, в комплексі системно, оце так спрацює. Тому окремо цей фактор, звичайно, економічного тиску замалий, і самі санкції недостатні, і навіть якщо б вони були там наповну, вони б все одно були б недостатніми, потрібні поразки Росії на полі бою, а в комплексній системі потрібно посилювати кожен фактор. Пане Найближчий... Олександре, вибачте, даруйте заради Бога, я не хочу вас переривати, але час... обмежений, і мені редактор зараз просто вже кричить просто в ухо. Дуже приємно з вами поговорити. Я дякую вам за розмову, за ваш час. Обов'язково включайтеся ще, поговоримо далі. До зустрічі. До зустрічі. Це був Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти. Дякую вам.